16-річна Аня Деркач – одна із тих, хто отримує інклюзивну освіту. Дівчина – інвалід дитинства з діагнозом ДЦП. Цього року Аня вперше сіла за шкільну парту, як звичайна школярка. Мені тут навчається дуже добре і хотілося б побувати на уроці іноземної мови тут, в цій школі. Дівчинка дуже здібна та активна, кажуть вчителі, в неї нестримне бажання знати все. Визначає граматичні основи, визначає, вже розрізняє прості і складні речення, говорить, що в цій дитини є навички, хоч і писати її важко, але вона може за допомогою вчителя писати і в усному мовленні розрізняти і вживати ці речення. Мама Ані каже, дитину не впізнати. Що згодилась долучити доньку до інклюзивної освіти, жодного разу не пошкодувала. Головна перевага такого навчання, зауважує, швидка соціалізація її хворої дитини. Шкільна родина – це особливий такий організм, особливий колектив. І діти у шкільному колективі, от в школі, вони здобувають неоцінений досвід, який не замінити нічим. Вони вчаться тут оцінювати, вчаться тут сприймати, критично мислити, якісь спілкуватися між собою, обмінювати з новинами і так далі. Школа номер 26 – одна із тих, де мають змогу проходити адаптацію діти з особливими потребами. У цьому навчальному закладі разом із здоровими школярами сьогодні навчаються четверо дітей з інвалідністю. Усі вони до цього займалися за індивідуальними програмами і фактично були ізольовані від суспільства. Для перебування особливих дітей у школі є усі умови. Тут побудували пандуси та створили спеціальний санвузол зі зручними поручнями. Беруть на навчання усіх без винятку діток з особливими потребами, кажуть педагоги. Тут головне спільне бажання дітей і батьків. Перш ніж створювати такі класи, ми, звичайно, проводили роботу з батьками. Ну, якби батьківські колективи в класах, нам повезло, якби ніяких таких заперечень, перешкод ми не зустріли. З батьками цих дітей, звичайно, потрібно було більше попрацювати, для того, щоб довести важливість навчання, якраз такого навчання. Активно впроваджувати інклюзію у черкаських школах почали лише з початку цього навчального року. Досвід використання такої системи освітніх послуг черкасці запозичили у грузинів. Мене от особисто просто вразило те, що ми побачили в Грузії, саме в роботі з інклюзивною освітою. І те, наскільки діти комфортно почувають себе в школах, наскільки створені умови для них. Основне завдання інклюзії – залучити дітей з особливими потребами до активного суспільного життя. На сьогоднішній день 85 дітей, які раніше навчались за індивідуальною формою навчання, до яких раніше приходили вчителі додому, зараз вони вчаться в школах. Діти з інвалідністю вчаться у школі за інклюзивною програмою та дистанційною. Вчителі для них готують індивідуальні завдання, працюють з ними індивідуально, допрацьовують. Ми дуже вдячні Центру соціальних служб, вони нам допомагають соціальними працівниками. В школах, де є певна кількість дітей таких, працюють з ними соціальні працівники кожного дня. І це дуже важливо, тому що таких людей в школі немає. Сьогодні елементи інклюзії частково є у школах номер 3, 5, 25, 30 та 32. У департаменті освіти та гуманітарної політики ведуть облік дітей, які можуть бути охоплені інклюзивною формою навчання. Для цього там створили спеціальний банк даних. Для Доброскок Василь Саєнко, Віка Новини.